Млин. Сашко Дерманський. Стояв у степу дерев'яний вітряний млин. Скрипучий, дуже старий, ось-ось розсиплеться од вітру. Колись із ранку до вечора коло млина була справжня веремія. Люди з усіх довколишніх сіл везли сюди збіжжя молоти. От і вирувало життя довкола. Давно це було. А тепер у старому млині вже ніхто нічого не молов. Нові часи настали. Електрика, прогрес. Сумував млин за минувшиною. Тужливо йому було. Кругом тихо, глухо, а в душі пустка. Така пустка, що навіть привид завівся. Привид як привид, звичайний, нічого особливого. Напівпрозорий, кощавий, довге волосся зібране на маківці, в розкувойджений хвіст. Ріденька борідка, неначе в молодого цапка. Одягнений він був у біле білісіньке простирадло, напівпрозоре і, мов би, пошматоване собаками, що клаптями звисало із привида і розвівалося під час польоту. Цілісінькими днями привид спав на горищі, в куточку. Любив, щоб було побільше пилу і павутиння. А коли вечоріло і над степом випливав повний місяць, привид випурхував із віконця в даху млина і вмощувався на крилі вітряка. Він завжди робив на вітряку одне коло, ніби обмірковуючи, із чого почати. І лиш потім заводив розмову. Утім, починав привид завше однаково. «Що новенького?» – питав він, поглядаючи на місяць. «Спитай щось легше», – як завжди зітхав млин. «Усе старе, то з мене злетіла ще одна черепиця». «Що ви кажете?» Привид зринув у повітря. «Де? Не може бути! Охо-хо, таки ваша правда! Старіємо!» Зітхав привид, знову сідав на крило вітряка і починав перебирати обома руками свою сиву борідку. «І не кажіть, були часи, я 100 мішків борошна за день міг намолоти», згадував млин. «Аж тут люди придумали електричні млини. Тож тепер хоч би хто мішечок зерна привіз. Уже, мабуть, 100 років я нуджуся без діла». «О, ваша правда», – кивав привид. «Колись цікавіше жилося. Я ж до вас у іншому млині жив. О, тоді мені було де розгулятися, з ким піджартувати. Колись я хоч нічних метеликів, що на місяць летіли, ловив, а тепер у мене повна колекція. Можу подарувати вам свій сачок. Кого я ним ловитиму? Хочете? Якби хтось приїхав до мене молоти», мрійливо сказав млин. «Ото був би найкращий дарунок». І тут на дорозі блимнули фари машини. Авто зупинилося перед самим млином. Із машини вийшли 2 чоловіків і витягли з багажника 2 мішки. «Невже, невже молоти?» – аж нетерпеливився з радості млин. «Та чи я зможу?» Чоловіки внесли мішки всередину млина. Але вони не квапилися висипати зерно на жорна. Вони
засвітили великі ліхтарі, я ж тоді висипали з мішків. То було не зерно. У мішках були картини, золоті чаші, розкішні вази, лицарські обладунки і ще багато всяких стародавніх речей. «Вам не здається, що це розбійники?» – пошепки спитав привид. «На селян вони щось не схожі», – стиха прорипів млин. «Дивіться, скільки всього накрали!» «Що це скрипить?» – насторожено запитав один чоловік в іншого. «Це часом не поліція?» «Не бійся», – відповів той і зареготав. «Це просто зі старого млина порох сиплеться. От розвалюха! Поспимо, а зранку я йому скрипучі крила пообламую, щоб знав, як чесного розбійника лякати». Хе-хе-хе. Після таких слів млин дуже розсердився. «То он як ви заговорили?» Зі страшною силою проскрипів він. «Начувайтеся!» І млин щодуху закрутив вітряком, як не крутив уже й сотню років, наче знову відчув у собі молоду силу. А ще він страшно заскреготав велетенськими надщербленими жорнами. «Що це? Що це? Рятуйте!» Заверещали розбійники і кинулися до дверей. Але у двері їм назустріч зі страшним виттям влетів білий, як борошно, привид. У руках він тримав сачок для метеликів і несамовито кричав: «От тепер я впіймаю вас до своєї колекції, метелики! Та не тріпайтеся так, бо пообсипаються крильця! Го-го-го!» Нажахані злочинці металися по всьому млині. Падали, збивали коліна, а привид усе ганявся за ними із сачком і реготав, як навіжений. Млин тим часом хижо стугонів вітряком, гуготів жорнами, бахкав віконницями і скрипів кожною своєю дошкою. «Ви зробили забагато дурниць, мерзотники! Забагато дурниць! Я вже не можу!» – верещав більший злодюга. «Це якісь привиди!» – репетував менший, риючи носом долівку. «Привидів не буває!» Великий крадій перечепився через малого, впав і поколінькував до дверей. «Це, мабуть, ці бабаї!» Він спинився, склав долоні човником і прорік блаженним голосом: «Поліції, ріднесенька, забери нас звідсіля, ми більше не будемо!» Тоді млин змилостивився і випустив їх у двері. Злодюги на чотирьох улізли до машини і чкурнули світ за очі. «А ми з вами ще ого-го!» Відсапавшись, проскрипів млин. «Ваша правда», – погодився привид, всідаючись на крило вітряка. «А що будемо з добром робити?» «Головне – не наробити дурниць. А давайте з вас музей зробимо!» Осяйнуло привида. «З мене?» – оторопів млин, навіть спинивши на мить вітряка. «Розставимо всі речі, картини порозвішуємо. Ви, між іншим, теж пам'ятка історії. З вас музей ого який вийде! З вас вийде
«Ловкий екскурсовод музею», – сказав млин. «Ваша правда», – зрадів привид. «А вночі я можу сторожем бути, щоб ніхто не надумав вас обікрасти». «Нехай буде по-вашому», – вдоволено проскрипів млин. «Ми з вами ще намелимо радощів». «Ой, намелимо», – усміхнувся привид. «У нас буде купа відвідувачів. Ми ще потрібні цьому світові», – мовив привид і задивився на повний передсвітанковий місяць. Ніч минала, але життя тільки починалося.